Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Карантин у школах та вишах, відміна масових заходів, дезінфекція громадського транспорту. Превентивні заходи у Миколаївській області щодо протидії коронавірусу. Абоненти Миколаївської ТЕЦ продовжують отримувати тепло в той час, коли на вулиці плюс 10. На дні Інгулу водолази шукали 130-кілограмовий рігель, який відірвало від пішохідного мосту. Деталі у випуску. Миколаївська область може отримати 500 тестів на коронавірус. Про це повідомили сьогодні під час брифінгу об обласній державній адміністрації. Через загрозу зараження коронавірусом можуть зачинити всі навчальні заклади. Станом на сьогодні розпочали призупиняти освітній процес у школах і дитячих садках. Триватиме карантин до 3 квітня. Громадянам рекомендують обмежити відвідування розважальних закладів. Превентивні заходи не вплинуть на рух транспорту, він залишиться незмінним. Зараз ми чекаємо на розподіл експрес-тестів, які вони сьогодні МОЗ їх отримує. І найближчим часом вони доведуть до областей якийсь певний ліміт. Враховуючи, що в нас зараз ситуація контрольована, і ну, я кажу, що от за півтора місяця практично нашої роботи, активної, яку ми проводимо у зв'язку з упередженням коронавірусу, у нас було тільки близько 10 звернень, так? Ну, до людей, які ну, реально мали якісь підстави, контактували там з приїжджими людьми там, і так далі. Да? Це всього-навсього 10 випадків, то ми, поки ми не бачимо якоїсь такої загрози, щоб нам потрібна була якась велика кількість цих тестів. Зараз розробляємо рекомендації для відпрацювання навчальних програм в закладах освіти. В першу чергу для випускників 11 класів, які будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання, і 9-класники, які готуються до державної підсумкової атестації, ну і решти учнів, для того, щоб не було великого відставання. Це через різні засоби. Кожний керівник закладу має видати наказ про призупинення на підставі рекомендацій урядових і міністерських освітньої діяльності на 3 тижні. У зв'язку із карантином з 16 березня у дитячих садках Миколаєва планують організувати чергові групи для дітей працюючих батьків. Проводитимуть дезінфекцію маршрутних таксі. Як альтернативу експрес-тестам планують купити діагностичний апарат для перевірки на наявність коронавірусної інфекції. Про це розповів міський голова Олександр Сінкевич. З понеділка в дитячих садках будуть організовані чергові групи для батьків, які не можуть своїх дітей залишити або взяти з собою на роботу. Також на час карантину будуть організовані рейдові перевірки усіх закладів освіти і всіх форм власності, які займаються питаннями, в тому числі перевезень. Я маю на увазі маршрутних таксі, наших автобусів щодо обробки цих автобусів противірусними засобами. На час карантину в нас в місті Миколаєві буде виготовлена та розповсюджена наочна агітація, яким чином потрібно діяти у разі або якщо людина відчуває себе погано, або заходів, які потрібно зробити, щоб себе убезпечити від захворювання. Ми не забороняли ніяких заходів, але є постанова Кабміну, яка забороняє проводити заходи, збиратися на заходи з кількістю людей більше 200. Буде запропоновано депутатам до придбання апарат, який розглядає, скажімо так, або маски з порожньоротової порожнини хворих, або іншими засобами на наявність нуклеїнових кислот тих чи інших вірусів, в тому числі і COVID-19. Вони використовуються не лише для того, щоб виділити конкретно коронавірус, а також використовуються при виявленні грипу А, грипу Б і інших захворювань. Вартість того апарата десь біля 42 тисяч доларів.
Вакцини від коронавірусу немає. Про це під час сесії Миколаївської міської ради розповіла начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби Лариса Бурденко. Важливо дотримуватися введених зараз заходів, щоб не допустити швидкого розповсюдження коронавірусної інфекції у Миколаєві. Вакцин в нас нема, це новий вірус, і тому є тільки неспецифічне лікування або, як кажемо, симптоматичне. Тому головне завдання, яке сьогодні стоїть, це, по суті, не допустити цього захворювання. Сьогодні рівень захворюваності на ГРВІ в Миколаївській області перевищує поріг. Це для нас з вами повинно бути ключовим. Незважаючи на те, що в нас нема офіційно зареєстрованого коронавірусу, ми повинні з вами зрозуміти, що якщо в нас рівень захворюваності загальний на ГРВІ перевищує поріг, то поряд з нами знаходяться слабкі, з ослабленим імунітетом, хворі що? Люди. І якщо, з'явиться одна людина, яка буде з коронавірусом і заходить в місто Миколаїв, в наші дитячі садочки, де в нас, поголівно в нас дітки хворіють і дорослі хворіють, то випадків буде що набагато більше і тенденції будуть зовсім інші. Тому, коли держава продивилася, який рівень захворюваності сьогодні в Україні і вирішує, що ввести обмежувальні заходи, то це говорить нам з вами для того, що це, знаєте, я б сказала так, трішечки відтермінувати зустріч от з тим вірусом, який рано чи пізно він все одно буде поряд з нами, тому що це епідпроцес. Від сьогодні студенти миколаївських вишів йдуть на карантин. Це журналістам Суспільного підтвердили у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, у Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, Миколаївському аграрному університеті. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко розповів, як працюватимуть надалі. Ми зараз вирішимо таке питання. Там, де можна поміняти місцями навчальну і практику, ми відправляємо студентів на практику, походження практики в організаціях, щоб вони не втрачали час. Там, де це неможливо, організуємо дистанційне навчання. Викладачі, співробітники працюють в штатному режимі. Звичайно, це великий удар по навчальному процесу. Тут як ми виходять з цього положення, а втрати від навчання будуть зрозуміло абсолютно. Тритижневий карантин розпочався у більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним. Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра – Херсонська та Сумська. Вони помаранчеві. Частковий карантин нині у Рівному, там працює дві школи. На Чернігівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині та Тернопільщині у дитячих садках створено чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо нема з ким їх лишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки що не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин – Харківська. Там усі заклади працюють у звичному режимі. Цілодобовий домашній арешт до 12 травня 2020 року. Таке рішення сьогодні оголосила суддя Центрального районного суду Миколаєва Світлана Гречана відносно Дмитра Прокопенка, водія рейндж-ровера, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка, а ще двоє пасажирів та водій маршрутного таксі з травмами знаходяться у лікарні. Відповідно до частини 5 статті 194 КПК України, покласти на Прокопенка Дмитра Анатолійовича обов'язки цілодобово не відлучатися з місця свого проживання без дозволу слідчого, прокурора, слідчого судді, суду. Перебувати за кожним викликом на визначений час до слідчого прокурора, слідчого судді, суду. Повідомляти слідчого прокурора, слідчого судді, суд про зміну свого місця проживання. Утримувати свій спілкування із свідками, вказаним в кримінальному провадженні. Носити електронний засіб контролю. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центрального і вулиці Московської зіткнувся рейндж-ровер і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалося 4 людини, одна з яких згодом померла. Середньодобова температура у Миколаєві декілька днів поспіль перевищує 10 градусів тепла. Абоненти теплоелектроцентралі отримують послугу. Чи вимкнуть тепло достроково, розбиралися кореспонденти Суспільного.
Ольга Рябоконь живе в однокімнатній квартирі. За лютий жінка заплатила близько 700 гривень за опалення. Загалом комунальні послуги пенсіонерці обходяться в 1500 гривень. Говорить, опалення можна вимикати, адже на вулиці тепла погода. І не треба топити. Не треба топити. Навіщо це гаманці трясти? Навіщо, якщо теплинь така на вулиці? Будуть морози, хай би включали. Нехай регулюють. Зими, вважай, не було, а гроші то платимо. Для мене, як для людини, яка працює дуже багато, в принципі, не проблема прийти додому, тепліше вдітися та лягти спати. Але якщо в квартирі є маленькі діти або літні люди, які не виходять, то я вважаю, що їм дуже холодно і некомфортно. Але якщо брати на увагу те, що за опалення платити не дуже, скажімо так, дешево, це недоступна така для нас опція, скажімо, то можливо, має сенс вже вимикати опалення. Якщо вимкнуть опалення, то я зможу перетерпіти. Директор приватного акціонерного товариства Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кішко говорить, з початком та закінченням опалювального сезону визначається виконком міської ради. Наразі ТЕЦ знизили температуру теплоносія з 5,9 до 40 градусів. Що стосується скарг, на слідуючому тижні обіцяють зниження температури, а зупинити станцію – це мінімум тиждень для того, щоб почати знову опалювальний сезон. Це неможливо. Людині буде виставлятися тільки та кількість теплоносія, яка врахована лічильником. Місту Миколаєву дуже повезло в цьому плані, що 97% наших споживачів вони обладнані тепловими лічильниками. І тому нарахування буде відбуватися згідно показань лічильника. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, рішення щодо припинення опалення вже є. Ми очікуємо, щоб підвищення температури середнього добове було більше 8 градусів, і тоді ми приймаємо рішення. Рішення підготовлено, члени виконкому погодилися з тим, що воно буде прийнято в телефонному режимі. Як тільки ми бачимо, що у нас температура 3 дні позитивна плюс 8 середньодобова, одразу приймається таке рішення. За прогнозами синоптиків, в п'ятницю буде найтепліший день. Денна температура по області становитиме 16-21 градусів, у Миколаєві – близько 20. З понеділка температура впаде до 6 градусів. Понеділок буде найхолоднішим днем. Значить, в ніч проти понеділка буде 1-6 морозу, а в день лише до 10 градусів тепла. Надалі 17 буде ще прохолодно, а вже потім почнеться поступове підвищення температури. Таким чином, ми зараз маємо аномальне тепло, температури відповідають у другій половині квітня, а після похолодання ми просто повернемося до нормальних для цієї пори значень температури. Ніна Булах, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Стрибки із десантно-парашутною системою з висоти 600 та 800 метрів. 100 військовослужбовців 35-ї та 36-ї окремих бригад морської піхоти відпрацьовували десантування з вертольоту Мі-8 на території Кульбакинського аеродрому. 5:30. У напівтемряві з ліхтарями морпіхи перевіряють справність парашутних систем, допомагають один одному закріпити карабіни та ремінці, деякі співають. Перед початком стрибків командири проводять інструктаж. У складі третього борту стрибатиме 22-річний Артем Тиніченко з Кременчуга. Для нього це 9-те десантування з парашутом. Емоції, враження, скажімо так, лише позитивні. Ми виконуємо свою роботу насамперед. Головне, на мою думку, самоконтроль і розуміти, що ти робиш. Це є ознака професіоналізму. Всякі можуть бути випадки. У нас є певні бойові задачі, які ми повинні, скажімо так, відповідно бути до них. І для того зараз проходиться підготовка, для того я готуюсь, і інші хлопці, які цим займаються. Це насамперед виконання бойового завдання. Кілограмів основного парашуту та 5 кілограмів запасного тримає на плечах Ілля Гишко.
хлопець з Вінницької області. В лавах морської піхоти близько одного місяця. Здійснив свій перший стрибок з висоти 800 метрів. У мене адреналін зашкалює, я не можу говорити. Тяжковато. І як мене навчили, так я і зробив. Сказали ноги разом зжати, я зжав. Сказали очі не закривати, я не закривав. Сказали пригнути, я пригнув. Парашутисти та пілот вертольоту орієнтуються на вітровказівник. Для успішного виконання стрибків необхідні сприятливі погодні умови. Сьогодні швидкість вітру – 3 метри на секунду. Цього достатньо для безперешкодного десантування. Якщо в такий час взяти, то швидкість вітру повинна бути не більше 5 метрів за секунду. Вітер сьогодні буде 2-4, це найсприятливіший вітер для виконання стрибків. Тому, слава Богу, травм немає, задачі вони виконали. Та навчальні після приземлення відпрацювали свої тактичні дії, також було все виконано. Повернувся після десантування Сергій Дубіцький. 2 хвилини, стільки тривало приземлення, каже морпіх. Це дуже добре, вже 6-й прижок, вже привик. Нормально, відчуття класні, файні, нікому не передай. Мусі хто захищати народ України. Це наш обов'язок. У 2006 році давав присягу, приймав на вільність українського народу. Тобто виповняю свою місію, як то кажуть. Відпрацювання стрибків триватиме до кінця цього тижня. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Пошукова операція, яку сьогодні розгорнули у водах Інгулу, не завершилась успіхом. Мулисте дно річки завадило водолазам знайти частину понтонного мосту – Рігель. Саме ця 130-кілограмова деталь необхідна для відновлення пішохідного сполучення. Понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Зокрема, на дно річки зірвало один з таких рігелів. Це конструкція, яка з'єднує рухомі частини мосту. Його вага 130-150 кілограмів, говорить водолаз Дмитро Паламарчук. Нам поставили завдання знайти його в районі мосту. Я думаю, що тут він і буде, адже течії сильної тут немає, і такий важкий елемент далеко не могло віднести. Вода дуже мутна, видимість десь близько 40 сантиметрів. Це головна складність пошуку. А так нічого складного. Балоні кисню вистачить на годину під водою. Водолази обласної федерації підводної діяльності та спорту проводять пошук рігелів безкоштовно. Радіус 10 квадратів, глибина 8 метрів. Розпочинають о 12-й годині. Підходи до апарату. Женя, видиш, як хвалиться? Через півтори години пошук припиняють. На дні ріки Інгул пів метра мулу, говорять водолази. Знайти рігель не вдалося. Будемо розглядати питання виготовлення нового. ЕЛУ «Автодоріг» готові відновити працездатність нашого мосту. На сьогодні рігель ми не знайшли. Розглянемо, можливо, візьмемо підводний міношукач і пошукаємо його ще так. Олександр Герасименя каже, на міношукач спочатку треба отримати дозвіл. Якщо рігель підіймуть з дна, відновити понтонний міст зможуть протягом місяця. Вартість робіт – 600 тисяч гривень з резервного фонду. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Труднощі працевлаштування, подолання стереотипних поглядів у суспільства. У Миколаєві відбувся форум жінок з інвалідністю «Дієва жінка. Міфи та реальність». Валентина Ігнатова має першу групу інвалідності. Жінка у 6 років потрапила під трамвай та залишилася без обох ніг. Валентина Ігнатова розповідає, вперше працевлаштувалася у 1978 році. Спочатку там в одних, спочатку учеником і так далі, працювала бухгалтером. Останнє моє місце, де я працювала, це було комбінат общественного питання в 90-му. В 7-8 році почали закривати, ліквідувати, і я звільнилася. Валентина Ігнатова очолює Новоодеську районну організацію осіб з інвалідністю. Говорить, люди відвідують різноманітні заходи по всій країні. Я лично їздила, два рази їздила на авторалі в Чернівці. Я була штурманом
дуже цікаве, да, ця поїздка. Потім проходить авторалі «Київські каштани», це бровари в Києві. Теж ми їздимо, зустрічаємося з друзями, проходять спартакіади «Балтинське літо» в Балтії Одеської області. Голова Миколаївської обласної організації Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» Ольга Степаненко говорить, такий форум відбувається вдруге, аби допомогти жінкам працевлаштуватись. Працевлаштуванні чоловік скоріше знайде роботу, ніж жінка. В освіті легше чоловік здобуде її, ніж жінка, тому що його профіль ширше все-таки, ніж у жінок з інвалідністю. У жінок з інвалідністю чимало каменів спотикання в архітектурних спорудженнях, в медичних оснащеннях і таке інше. Але разом з тим, статистика є такою, що жінки більш активні і вони все-таки готові таких до кризових явищ і готові боротися з негараздами життя легше, ніж чоловіки. Ментальні бар'єри вони також є. Чому? Тому що от до жінок з інвалідністю, навіть якщо вона буде неймовірно гарна, да, не побоїмося цього слова, все одно буде таке нехтування певне, тому що жінка з інвалідністю. Ну, на жаль, наше суспільство ще не побороло ці бар'єри, але я думаю, що от такі заходи і постійно демонстрація того, що жінка з інвалідністю, вона така, як інші, буде допомагати кожному з нас і суспільству долати ці бар'єри. Ольга Степаненко говорить, після форуму взяла участь у засіданні Комітету Верховної Ради у справах ветеранів та осіб з інвалідністю, де надала рекомендації для розробки законопроекту щодо покращення життя жінок з інвалідністю. Олександр Гей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. В цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.